Економічна ситуація в країні стабільна та прогнозована, тож введення воєнного стану аж ніяк не вплине на виплату зарплат, пенсій та соціальних допомог. У цьому запевняють в уряді Гройсмана. Не буде проблем із призначенням субсидій. Не воєнний стан, а лише реальні доходи можуть стати на шляху до її отримання. Ми формуємо заяву і декларацію, люди підписують її, відповідні ці документи. Далі працівники департаменту соціальної політики роблять відповідні запити щодо отримання доходів. Ми працюємо з органами управління Пенсійного фонду, з Державною фіскальною службою. І при надходженні відповідних відомостей призначаємо субсидію на протязі 10 календарних днів. Департамент соцполітики міста працює у звичному режимі. Наразі 26 тисяч вінничан вже мають субсидії на опалювальний період. Ще майже 20 тисяч очікують нарахувань. Середній розмір державної компенсації на сьогодні становить 1500 гривень. Усі, кому вона призначена, вже отримують відповідні повідомлення. Вони отримали повідомлення за жовтень місяць, в листопаді. Також вони отримують вже за листопад місяць, де вказаний повністю місяць, тому що опалювальний період у нас був з 15 жовтня, а листопад – повний місяць, опалення послуга включена – повний місяць. І вони також отримають на початку грудня, 10-12 числах, повідомлення з Центру муніципальних систем управління. Тим часом глава уряду Володимир Гройсман доручив профільним міністерствам готуватись до підвищення пенсій та налагодити систему, аби люди могли вчасно дізнатись, як і з якого періоду буде перерахована їхня пенсія. Фактично у нас є три етапи. 1 грудня – це підняття мінімалки, 1 січня – це перерахунок пенсії військовим пенсіонерам і 1 березня – це вже автоматичний перерахунок, який ми робимо вперше. Отримувати ж пенсії, як і перекази та кореспонденцію у поштових відділеннях люди зможуть без проблем. Ніяких змін у графіку роботи, цінах на послуги та сервісу «Укрпошти» не передбачається. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».